Ідеєю було те, щоб відобразити власне настрій, образ самого генія української музики, засновника української класичної школи Миколи Лисенка. Митці Павло Бондар та Василь Здреник в творчому тандемі працюють не вперше. Над погруддям видатного композитора скульптори трудилися 2 місяці. Розповідають, найдовше міркували над самою концепцією. Ми, як автори, намагалися відобразити якийсь образ музики, образ лірики, образ якоїсь української музики в цьому творі. Цей матеріал називається шамот. Глина високотермічно оброблена, органічний матеріал, який гарно виглядає, який має таку природню симпатичну фактуру, то можна зблизька оглянувши побачити. Тобто він такий нештучний. Ідея прикрасити фоє філармонії скульптурними композиціями відомих українців виникла давно, запевняє директор Олександр Драган. Розпочали із погруддя Тараса Шевченка. Скульптуру молодого кобзаря, до слова, теж авторства львівських митців у холі закладу встановили ще 2 роки тому. Ця ідея появилася 3 роки тому, коли ми виконували концертну програму «Два генії, один народ», коли ми виконували кантати і ораторії, і романси Миколи Лисенка на тексти Тараса Шевченка. Це 2 світила наші, 2 класики. Більш того, творчість Лисенка та Шевченка дуже пов'язані, бо саме цей видатний композитор поклав на музику чимало творів кобзаря. Я думаю, що це дуже символічно, що люди, які приходять на не тільки на наші концерти, а й на просто філармонію, принаймні хоч частині з них зацікавить, а кому ж цей бюст є встановлений. Плюс у нас дуже багато дітей, дуже багато молоді приходить на концерти, а сьогодні освіта і мистецька, і загальношкільна не завжди згадує всіх наших видатних людей. То хоч якась частина з тої молоді, яка до нас відвідує наш заклад, побачить і запам'ятає, що є така видатна постать в українській культурі. Надія Куриляк, Юрій Чорний для інформаційного випуску.